Повний термін покарання відбуватиме матір, що викинула сина з мосту. Спортсменка Леся Цуренко відмовилась від виступів на тенісному турнірі в Америці. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Олександр Гордієнко. Повний термін покарання – 10 років – відбуватиме жінка, яка викинула свою 9-місячну дитину в річку, говорить виконуюча обов'язки прес-секретарки прокуратури Миколаївської області Олена Максимова. 6 серпня поточного року вироком Херсонського апеляційного суду залишено без змін вирок Центрального районного суду міста Миколаєва від 11 квітня поточного року, котрим засуджено до 10 років позбавлення волі матір за замах на вбивство своєї малолітньої дитини. Нагадаємо, в березні 2018 року жінка на підпитку викинула свого 9-місячного сина в річку. Не погодившись з вироком суду першої інстанції, Ірина Шинкарук оскаржила його в апеляційному суді, вказавши, що дитина впала випадково. Це ж саме жінка казала на судовому засіданні в квітні 2019-го, перед тим, як її засудили до 10 років в'язниці. Ви вибросили дитину самі? Я його не вибросила. А что произошло? Я его уронила. Зараз дитина, яка була врятована співробітником патрульної поліції та матросом рятувальної станції, знаходиться під опікою в родичів, виховує Павла тітка Наталя Обрубова. На судовому засіданні в квітні про засуджену матір говорить, вона випивала, не працювала, дитиною не займалась. В стані алкогольного сп'яніння поводила себе агресивно. Я вважаю, що це... Я вважаю, що рішення суду справедливе. Гадаю, це краще для Паші, скоріш за все. Адже вона так погрожувала, рано чи пізно вона б зробила це. І невідомо, чим би це все закінчилось. Просто йому пощастило, що він вижив. Рішення Центрального районного суду Миколаєва вступило в законну силу. Відбувати покарання Ірині Шинкарук залишилось 8 років 9 місяців. Катерина Балєєва, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко відмовилася від виступів на турнірі WTA у американському Цинциннаті. Українка мала зіграти матч першого кола проти представниці Пуерто-Ріко Моніки Пюїг. Однак через травму лівого ліктя Леся Цуренко відмовилась від виходу на корт. Місце української тенісистки в основній сітці змагань зайняла китаянка Ван Хіафань, яка вже встигла здолати Моніку Пюїг. Нагадаємо, через травмований лікоть Леся Цуренко минулого тижня не зуміла виступити на турнірі у Торонто. Рік тому у Цинциннаті 35-й номер світового рейтингу дісталася чвертьфіналу. Тобто через травму українка не захистить свої очки, набрані на цих змаганнях, а отже може втратити кілька позицій у світовому рейтингу. На цьому я з вами прощаюсь на півгодини. Зустрінемось в ефірі о 8:00.